Дітей розділили на 4 групи – від дошкільня до учнів старших класів. До фоторобіт – одна вимога – на них мають бути зображені хтось із батьків або рідних учасників фотоконкурсу. Конкурс проходив у декілька етапів, починаючи з квітня і закінчуючи вже травня. Спочатку була проведена інформаційна робота з приводу такого конкурсу, потім вже протягом місяця приймалися роботи по кожній з номінацій. Це у нас було 4 номінації – дошкільна група, молодша, середня та старша шкільна група. Всього учасники надіслали понад 125 фоторобіт. Серед них як прості фотографії, так і фотоколажі. Їх можна було побачити в залі бібліотеки, а також на сайті. Я люблю свого отця та люблю, що він став воєнним. Мені це зовсім подобається, що в мене батьки хороші і красиві. Проголосувати за краще фото можна було в читальні та онлайн. Після підрахунку голосів організатори визначили 12 фіналістів. Серед них Андрій. В старшій віковій категорії хлопець посів 2 місце. На цьому фото мій батько і моїх 2 брата молодших. Одному 9 буде 9 червня, одному тільки 5 місяців. Ну, не знаю, воно якось найбільше сподобалось. На всіх фото інших був лише я, ну, а це найбільше сподобалось. Там, де вся моя сім'я. За кращі роботи учасники отримали призи. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.